Доброго дня, шановне панство. Це наступна наша з вами зустріч, серія зустрічей «Духовна парада від твого капелана». І сьогодні буде дуже незвичайна зустріч, тому що сьогодні тема цієї зустрічі, друзі, вона, я думаю, дуже близька для кожного з вас. Тема сьогодні зустрічі звучить саме так. Бог є справжній захисник. Бог є справжній захисник. Звичайно, хтось вас запитає, що я не захисник? Ні, я переконаний, глибоко переконаний, впевнений, що кожен, хто сьогодні боронить нашу країну, ви вже є не просто захисники, ви є герої. Герої саме тому, що ви прийняли цей виклик, ви взяли до своїх рук зброю. Багато з вас, ніхто ніколи, можливо, багато з вас ніхто ніколи не тримали в руках зброю до цього, але ви прийняли цей виклик. Виклик саме тому, ви вже є герої. Але правда також в тому, друзі, що наші сили, вони нескінченні. Наші сили, вони мають свої границі. І сьогодні я хочу сказати, що ми з вами сьогодні воюємо, і ми сьогодні воюємо з наслідками. А Бог є саме той, хто може здолати і здолає причини всілякої війни. Він здолає причини всякого зла і всякої агресії. Я хочу сьогодні поділитися з вами, як завжди, Словом Божим, бо Слово Боже – то є дійсна, то є сама наймогутніша зброя. Я сьогодні хочу прочитати вам з книги Псалмів, 16 Псалом, 16 розділ, 13 вірш. «Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу мою збережи від безбожного». Дивіться, мені дуже подобається це слово «кинь його на коліна». Що саме означає «кинути на коліна»? Кинути на коліна – це означає поставити когось у позицію або положення без заперечної капітуляції. Тобто, коли ти на колінах, ти капітулював, ти вже програв. Тобто, ти не можеш нічого зробити з цим. І дивіться, кому віддає цю перевагу, або кому віддає це право, або цю силу віддає Слово Боже. Воно каже тут, Господи, його попередь, кинь його на коліна. Тобто, друзі, я хочу, щоб ви розуміли, в яких би обставинах сьогодні не перебувала наша країна, в яких би обставинах сьогодні не перебували Збройні Сили та кожен його підрозділ, або саме ти, я хочу сказати, що той є той, хто може і той, хто поставить цього ворога, цього безбожника на коліна. І це є сам Господь. Але, як завжди, в мене є дієві поради, дуже дієві поради, котрі допоможуть кожному з нас. Друзі, зробити так, що саме Бог буде захисником. І навіть коли ми будемо перемагати нашого ворога, ми будемо долати нашого ворога зі зброєю в руках, Бог буде тим справжнім захисником, котрий буде поруч з нами битися з цим ворогом. І що це за поради, друзі? Перше, бач та розумій, що твоє життя в його руці. Знаєте, це дуже дієвий досвід, це дуже дієва порада. Тому що кожен з нас, хтось бачить своє життя або віддає її в руки долі. Хтось своє життя і своє майбутнє віддає в руки своїх побратимів. Хтось віддає в руки командирів. Хтось в різному положенні буваємо. Але дуже важливий навик, дуже важливий досвід, який ми маємо в собі вдосконалювати від дня до дня, це навчитись бачити себе, своє життя та своє майбутнє в його руках. Тобто воно в його руці, він тримає тебе, він тримає твої руці. Бог сказав, що кожен, хто буде намагатися тебе зрадити або покорити, або битись з тобою, по-перше, він має битися з Богом. Тобто Бог тримає тебе у своїй руці. Це перша порада. Друге, все, що ти починаєш, починай тільки з ним і тільки з Богом. Свій ранок, свій день, бій, будь-що, будь-який виклик свого життя, починай з ним. Тобто пусти Бога попереду, дай йому першість, віддай йому цю першість. Скажи, Господи, йди попереду мене. Саме так молись, звертайся до Бога. І це дуже дієва порада. Третя порада, якою ти маєш теж скористатися, це пускай попереду його. Тобто його бачення життя, його бачення війни, його бачення болю, його бачення правди, його бачення справедливості. Бачите, в нас є така штука. Одна частина нас завжди вірить Богу, і ми кажемо, Боже, ти перший. Але коли діло доходить до нашого бачення чогось, ми кажемо, але я розумію це так, я бачу це так. Але люди, дивіться,
віддати Богу першість, це означає віддати йому першість у всьому. Тобто пустити його попереду, дати йому можливість визначати, що є справедливим, а що ні, що є правильним, а що є ні, що є добром, а що є злом. Тобто це його привілея, це його прерогатива. Почуйте це. Почуйте, скористайтесь цією порадою. І ще одна порада, яка допоможе, остання порада на сьогодні – довіряй Богу все. Знаєте, нам дуже легко довіряти Богу, коли річ йде про якісь добрі або позитивні частини або речі у нашому житті. Ми довіряємо, ми кажемо: Боже, ну я довіряю тобі, ти зробиш це класно, це здорово, це супер. Але що робити, коли все йде не за планом, коли все йде не так, як нам би хотілося? Довіряй Богу все. Довіряй все в його руки. І ти побачиш, що він є справжнім захисником не тільки нашої країни, не тільки твого підрозділу, не тільки твого життя. Він є справжнім захисником всього доброго, що є на цій землі. Саме тому я хочу сьогодні молитися за тебе, щоб Бог допоміг тобі бачити його і мати його своїм справжнім захисником. Схили зараз голову у молитві, закри свої очі і схили голову у молитві разом зі мною. Дорогий Боже, ми вдячні тобі. Вдячні за те, що ти сьогодні є тут. Ми вдячні тобі, Боже, за те, що кожного разу, коли ми звертаємось до тебе, ми знаємо, що ти чуєш. Ми знаємо, що ти розумієш молитву, і ти розумієш мотиви серця кожного з нас. Я сьогодні вдячний тобі за все, що є в моєму житті, але я хочу бачити і зрозуміти, Боже, що ти дійсно є захисником мого життя, ти є захисником всього, ти є захисником, перш захисником всього. І я сьогодні віддаю це все в твої руки. Я віддаю свої болі, я віддаю всі свої рани, я віддаю всі свої переконання, я віддаю все, ким я є і що в мене є, я віддаю в твої руки. І я вдячний тобі за те, що ти сьогодні робиш це. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Ну що ж, шановне панство, ми з вами побачимось вже дуже скоро на наступній з вами зустрічі з серії «Духовні поради від твого капелана». Я дуже радий буду бачити. Нехай Господь благословить.